Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Найперше хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 41 00. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію впродовж найближчої години і ставити свої запитання до нашої гості. Усім батькам з народженням дитини слід приймати рішення про її захист від тієї чи іншої інфекції. Отже, сьогодні ми поговоримо про щеплення. Наразі єдиний спосіб захисту від інфекційної хвороби. До нас у студію ми запросили кандидата медичних наук, доцента Тернопільського державного медичного університету Волянську Любов Августинівну, лікаря-практика, педіатра вищої категорії зі спеціалізацією дитячі інфекційні хвороби. Тож знайомтесь, візитка. Доцент, кандидат медичних наук Волянська Любов Августинівна, лікар-практик, педіатр вищої категорії зі спеціалізацією дитячі інфекційні хвороби. Випускник Тернопільської середньої школи номер 12. Закінчила з відзнакою Тернопільський державний медичний інститут в 1988 році. 91 рік – завершена інтернатура за спеціальністю терапія. 92-й рік – спеціалізація педіатрія, вища категорія з 2002 року. З 1992 року – лікар круглодобового забезпечення інфекційного відділення Тернопільської міської лікарні номер 2, за сумісництвом старший лаборант кафедри педіатрії Тернопільського державного медичного інституту. З 1994 року – заочний аспірант та асистент-стажер. У 98-му році в Національному медичному університеті імені Богомольця захистила кандидатську дисертацію на тему «Клінікометаболічні порушення при гострій дизентерії у дітей та ефективність ентерозгелю в її комплексному лікуванні». На посаді доцента з 2003 року. Загальний трудовий стаж – 33 роки, лікарський – 25, педагогічний – 20 років. За час роботи в Тернопільському державному медичному університеті є автором 143 наукових праць та співавтором 4 навчальних посібників, 2 нововведень, зареєстрованих Міністерством охорони здоров'я України, 3 інформаційних листів, 1 раціоналізаторської пропозиції. Інфекційні хвороби дитячого віку, їх активна профілактика продовжують залишатися улюбленою, але не єдиною темою для наукових пошуків. З моменту об'єднання 2 педіатричних кафедр у 2005 році очолила сектор наукової роботи кафедри в якості відповідального виконавця, керувала завершальним етапом НДР соціально-гігієнічні та медико-біологічні фактори формування схильності неповнолітніх до соціально-негативної поведінки та розробка заходів їх профілактики. Доброго вечора, Любова Листина. Доброго вечора. Ми раді вітати вас у нашій студії. Тема сьогодні надзвичайно важлива, не просто цікава, але важлива, тому що ми маємо з цим проблеми – щеплення. Що таке вакцинація? Взагалі, я прочитала, що вакцинацію називають школою для імунної системи. Чому її так називають? Ну, для того, щоб відповісти на це запитання, очевидно, потрібно пояснити, що таке вакцинація. А вакцинація – це є природній процес. Точніше, якщо так говорити, то це є наслідування природи. Що відбувається, коли мікроорганізм зустрічається з дитячим організмом чи з людським? Починає працювати імунна система. Тому що це є чуже. Свій – чужий. Точно те саме проходить і під час вакцинації. Тільки оцей чужий рідний агент, він є мінімально небезпечний для цієї дитини, або практично він не є небезпечним, якщо можна так сказати. Чому так? Поясню. Тому що вакцини є різні за типами. Є вакцини живі, є вбиті, є вакцини так звані рекомбінантні. Або їх ще інакше називають синтетичними, генетичними. Тобто це є та частина вакцин, за якими майбутнє і які, в принципі, уже зараз є і використовуються. Ці вакцини не містять живого збудника. Це є лише частинка, виділена з певного збудника, яка відповідає при попаданні до нашого організму за запуск імунної системи, аналогічний до природнього. І тому вони абсолютно не є шкідливими. Отак би я хотіла відповісти на це ваше питання. Добре.
Сьогодні в Україні який документ регламентує вакцинацію? На сьогодні ми користуємося 595 наказом, який діє з 2011 року. Наказ охоплює 4 розділи. Це є розділ щеплення за віком, тобто це для здорових діток. Другий розділ – це є щеплення для дітей з порушеннями в стані здоров'я. Третій розділ – це є щеплення рекомендовані, тобто ті, які лікарі рекомендують, але держава не може забезпечити через обмежені можливості державного бюджету. І четвертий розділ – це є ті щеплення, які застосовуються в випадку таких захворювань, які зустрічаються рідко. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чому сьогодні от існує в нас проблема? Чому батьки часом протестують проти вакцинації? Ну, очевидно, будь-яка проблема в нас завжди йде від браку інформації, від браку розуміння того, що є таке саме вакцинація. Уже на початку я сказала, що це є абсолютний повтор природи. І тому батькам, очевидно, варто прочитати, відкрити інтернет, відкрити підручники по імунології, якщо там їм зручно і вони зможуть зрозуміти. Або просто порадитися своїм лікарем, щоб він їм пояснив, що це є таке. Що вакцинація, ще раз наголошую, це є природній процес. Для того, щоб батьки не боялися щеплення, їм потрібно знати мінімальний склад вакцин. Я вже говорила, що частина перша – це є той інфекційний агент, який практично не є небезпечним для життя. Друга частина – це є ті суміжні речовини, які використовуються в процесі вироблення вакцини для того, щоб обезпечити її і зробити її безпечною для дитини. Третя частинка складова вакцин – це є так звані речовини, які підсилюють імунітет, запускають більш сильнішу реакцію імунної системи. Для чого це потрібно? Це також батькам треба розуміти. Справа в тому, що коли ми стараємося зробити вакцину безпечною, ми знижуємо активність того саме інфекційного агенту. Але ж нам потрібно, щоб імунна система відповіла, адекватно відповіла. І тоді потрібно її підсилити, оцю вакцину, і вводиться спеціальні речовини. І четверта частина – це є рідка речовина для того, щоб ця вся вакцина, ну, скажімо, грубо кажучи, трималася разом і щоб можна було її легко і просто ввести. І коли батьки оце усвідомлять, що для дитини немає ніякої загрози, я думаю, не буде у них перестороги і не буде заперечень проти вакцинації. Всі біди наші від того, що ми не маємо достатньої інформації. Що, очевидно, ми не маємо часу пояснювати лікарі, я маю на увазі, немає часу пояснювати батькам. Тому що на розмову з батьками при перші зустрічі з пацієнтами, лікарі відводиться 12 хвилин. Ну, ви самі розумієте, 12 хвилин пояснити батькам, що це є за процес, які є вакцини, який вибір, які можливі, скажімо, процеси відбуватимуться, потім оглянути повністю ту дитину, щоб дозволити чи не дозволити, чи заперечити, чи можливо якісь обстеження зробити. 12 хвилин – це є практично нічого. Тим не менше, наші нормативи відводять 12 хвилин. І я думаю, що це, власне, ота є проблема, що батьки не мають достатньої інформації, не мають, можливості і отримати її від лікаря. Добре, чому раніше безоглядно довіряли? От нашому дитинству. Ну, очевидно, ми все-таки були виховані в соціалістичній системі, де все було чітко зазначено, що це має робитись так і не інакше. Не було в засобах масової інформації протиріч проти того чи іншого. У нас була одна єдина лінія партії. Правильно. Було одне правило. Правильно. І тому в людей навіть і не виникало сумнівів. Оце є роль засобів масової інформації. От, і тому раніше батьки абсолютно, от я щеплена повністю, як лікар сказав, значить так і все мало бути, як партія сказала, так і все було зроблено. От, а зараз ми пожинаємо плоди демократії, мабуть, тому що батькам дали можливість вибору. Вважається, що батьки можуть отримати інформацію, можуть самі вирішити. І тут уже, знаєте, демократія зіграла трошечки не зовсім гарну роль. І брак, скажімо,
часу спілкування з лікарем, воно дало такі наслідки. Зрозуміло. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Сьогодні ми говоримо про вакцинацію, ми говоримо про щеплення. Телефон прямого ефіру 43-41-00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до нашої гості. Сьогодні ми запросили на розмову кандидата медичних наук, доцента Тернопільського державного медичного університету Волянську Любов Августинівну, лікаря-практика, педіатра вищої категорії зі спеціалізацією дитячі інфекційні хвороби. Будь ласка, телефонуйте. Сьогодні держава регламентує, забезпечує вакцинацію проти 10 хвороб інфекційних, так? Так. Давайте про це докладніше, Любов Густинівна. Давайте попробуємо. Значить, 10 хвороб, які сьогодні держава може забезпечити за кошт держави. Чому вибрано саме 10? Я з вашого дозволу їх перечислю. Це є туберкульоз, це є кашлюк, дифтерія, правець, кір, краснуха, паротитна інфекція, гемофільна паличка, гепатит, так, і що ми ще одне забули? Поліоміеліт ми забули. В принципі, якраз забули те, що у нас зараз достатньо актуально, тому що поліоміеліт в світі, кількість поліоміеліту зростає. Є повідомлення про те, що навіть у нашої найближчої сусідки Росії в минулому і позаминулому році діагностований поліоміеліт. От є випадки поліоміеліту в регіоні Середньої Азії, там вони періодично є. Враховуючи міграцію населення, то поліоміеліт на сьогоднішній день у нас надзвичайно актуальна проблема. І щеплення проти поліоміеліту передбачені нашим календарем. Безумовно, лікарям хотілося б, щоб цей календар був більш широким. На сьогоднішній день провідні країни світу мають значно ширші календарі щеплень, але бюджет не є безмежний. І, звичайно, в першу чергу до календаря вводяться ті інфекційні хвороби, які є найбільш загрозливими, ті, які найбільш часто зустрічаються на нашій території. І тому першочергово потрібно від них захистити наше населення. Зараз йде питання про розширення нашого календаря. Готується такий календар, він є в проєкті. Він відображений зараз на сайті Міністерства охорони здоров'я. Виставлений він туди з метою обговорення, широкого обговорення самою лікарською громадськістю. От, хто цікавиться, можна почитати і подивитися. Давайте про це ми докладніше поговоримо. А зараз я з вашого дозволу переб'ю вас. У нас є дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. У мене є... Будь ласка. Добрий вечір. Говоріть. Добрий вечір. У мене таке запитання на рахунок вакцинації. От як можна впевнитися у самій якості вакцини? Тому що були випадки, коли вакцина була неякісна, і навіть багато було таких засобів масової інформації. Тобто по телевізору показували, що були щеплення дітям, дуже були потім великі проблеми. Як можна дати гарантію, що ця вакцина дійсно відповідна, хто її має надавати, щоб батьки були впевнені, що це все буде потім добре? Ось таке запитання. Дякую. Будь ласка, стосовно якості вакцини, це є визнання якості, це є прерогатива Міністерства охорони здоров'я і відповідних служб, які перевіряють якість вакцини. Для того, щоб взагалі вакцина потрапила до пацієнта, вона проходить 4 етапи вивчення безпечності. І ці всі 4 етапи, в принципі, забезпечуються самим виробником. Відповідальність за якість вакцини несе виробник. Але коли держава наша реєструє цю вакцину на наших теренах і дозволяє для застосування нашим пацієнтам, ще проходить додатковий етап, 5-й, вивчення якості на піддослідних тваринах, відповідно, на волонтерах. І тільки після певного етапу, так званого ліцензування, це не просто, це досить тривалий етап, дозволяється для застосування на наших теренах.
ті випадки, про які говорить наш слухач і про які повідомляли засоби масової інформації, ці випадки проаналізовані, по кожному випадку створюється комісія на рівні Міністерства охорони здоров'я і вивчаються всі ці випадки. І з достовірністю, я можу сказати, тому що ми неодноразово ці всі випадки обговорюємо в наших лікарських колективах, жоден з цих випадків не був пов'язаний безпосередньо з самою вакциною. Справа в тому, що коли дитині вводиться вакцина, є так зване поняття співпадіння в часі. Тобто дитина зовні може бути здоровою, не має ніяких ознак захворювання, але вона знаходиться уже в інкубаційному періоді. Що таке інкубаційний період? Це той період, коли дитина інфікована, але проявів ще немає. І тому при огляді дитини, при обстеженні дитини, ми клінічних ознак не бачимо, дозволяється щеплення, вводиться вакцина, і відповідно це співпадає в часі з розвитком тої інфекційної хвороби, яку вона мала, і яка просто була в тому так званому латентному скритому періоді. І ці всі випадки були обстежені, достежені, і жоден з них не пов'язаний з вакцинацією. Як запобігти таким випадкам? Практично неможливо, тому що в інкубаційному періоді ще жоден лікар в світі не може поставити діагноз того чи іншого захворювання. Тобто це є випадок. Випадок, так. І на превеликий жаль, ми так, це прикрий випадок, але ми цього забезпечити не можемо. Ми почали розмову про календар щеплень, профілактичних щеплень, будь ласка, якщо можна продовжити. Об'ємо, ви розповідали про те, що Міністерство охорони здоров'я України розширює цей календар, так? Розширює, так. І, в принципі, ми задоволені в тому, що ми хочемо йти в ногу з тими тенденціями, які є в світі. Звичайно, ми, лікарі, які практики працюють, також дуже думаємо про те, а наскільки зможе наша держава забезпечити, оскільки на 2014 рік у нас лише 58% забезпечення вакцинами по державному бюджету. Тобто це є дуже і дуже мало. І коли стоїть питання про розширення календаря щеплень, з одного боку ми тішимося, тому що ми зможемо захистити наших дітей, а з другого боку ми думаємо, а де ж візьмуться кошти на придбання оцих вакцин. Ну, будемо сподіватися на краще. Завжди хочемо краще. Звичайно, завжди сподіваємось на краще. Так. Як обрати вакцину сьогодні для щеплення? Чи існує альтернатива у виборі? Ви маєте на увазі, чи батьки можуть, чи мають право вони? Так, батьки мають право вибрати вакцину, та, яка підходить їм, скажімо, по їхньому переконанню. І можуть вони обрати і вакцину, яку пропонує, звичайно, держава. В тому випадку, якщо ця вакцина є предоставлена в лікарських закладах. Безумовно, підбирати вакцину все-таки треба сумісно з лікарем. Тому що є багато нюансів, про які батьки можуть не бути поінформовані з тих доступних джерел, які вони мають. Є багато нюансів в стані дитини, здоров'я. Чи можлива дана вакцина застосовувати з даної дитини, чи неможливо. Чи можливо все-таки лікар порекомендує підібрати спільно з батьками якийсь інший препарат, якщо батьків не задовільняє та вакцина, яка предоставляється державою. Тобто все, що стосується вакцинації, треба обговорювати з лікуючим лікарем, з сімейним лікарем, який знає цю дитину, знає сім'ю, знає, як перебігав поствакцинальний період при попередніх щепленнях. Я розумію, що батьки зараз матеріально спроможні придбати вакцину, і ті реклами, які вони можуть мати в доступі, формують їхній попит. Але, безумовно, все-таки лікар повинен це зробити. Ну, і є взагалі вся своя система, передбачена 595-м наказом, як проводиться щеплення за кошт батьків. І це в обов'язковому порядку йдеться до лікаря, виписується рецепт, повинна бути предоставлена або
поліклінічним відділенням або сумка-холодильник, або батьки можуть взяти свій термос, тобто повинно дотримуватись так званого холодового ланцюга, тому що кожна вакцина має свій температурний режим, в якому ця вакцина зберігається, повинна зберігатися з тією потребою, щоб адекватно при введенні в організм дитини виробився імунітет. Тому що порушення цього температурного режиму веде до зменшення ефективності вакцини і до зростання її реактивогенності. Що мається на увазі реактивогенність, я поясню, це ті реакції, які викликає вакцина при введенні в організм. Якщо температурний ланцюг порушується, то відповідно зростає реактивогенність, тобто можуть бути ті реакції, яких ми не хочемо, яких ми не передбачаємо. І все це буде зумовлено при порушенні цього холодового ланцюга. Тому ці всі питання батьки повинні мати на увазі, і ці питання всі можна вирішити тільки з лікуючим лікарем. Ну і ще є один нюанс. Коли батьки купують в аптеці вакцину, вони обов'язково повинні взяти чек. Для чого це? Це не просто, щоб продемонструвати лікарю вартість вакцини. Лікар і так знає, що вона не дешева. Але для того, щоб в чеку вказана дата і вказаний час, основний час купівлі цієї вакцини. Тому що бажано вкластися в 2 години з моменту покупки вакцини і до моменту введення цієї вакцини. Чому важливо цих 2 години? Знову ж таки, для того, щоб ця вакцина була ефективною і якомога менше реактивогенною. Зрозуміло. Мені підказують, є дзвінок. Глядачка питає, чи можна морозити вакцину? Безумовно, що морозити вакцину не можна. Не можна. Стосується температурний ланцюг кожної окремої вакцини. Назвати вам зараз температуру від і до я не можу, тому що кожна вакцина, кожен виробник, навіть може бути одна і та сама вакцина, але різні виробники, різні цикли виготовлення, і там будуть різні температурні режими. І ще запитання, як транспортувати її, просять, щоб ви наголосили. Як транспортувати? Правильно транспортувати з аптеки, я так розумію, з аптеки до тільки в сумці холодильнику. Тобто це є такий типу термоса або в термосі, якщо немає сумки холодильника, тому що часто на дільницях сільській місцевості вони не укомплектовані цими сумками холодильниками, от то тоді можна просто в термосі. Зима, літо, немає значення. Термос, все. Термос, тобто все. Береться з холодильника, так, і батьки ще повинні прослідкувати, щоб в аптеці вакцину їм дали з холодильника. Угу. Тобто, щоб чітко вже ми були переконані, що вона не заморожувалася, не розморожувалася, вона стоїть в холодильнику на середній полці, де відповідно забезпечується температурний режим. Зрозуміло. Відповідаємо глядачеві. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, чи можливо провести алергічну пробу на ту чи іншу вакцину? Дякуємо. Так, я розумію, чому таке питання виникає, тому що в нас багато дітей є з проявами алергії. І алергічні проби також завжди батьки хотіли би, щоб зробилася алергічна проба. Це не передбачено ніякими положеннями такої науки, як вакцинологія. Справа в тому, що алергія – це такий процес, який може розвинуватися з мінімальної кількості, навіть при проведенні алергічної проби. Тому батькам, які мають дітей з проявами алергії, треба дуже ретельно підготуватися до вакцинації і дуже ретельно поспілкуватися зі своїм лікарем. Справа в тому, що у дитини алергія має бути продіагностована. Тобто на який саме алерген у цієї дитини виникають ті чи інші прояви.
тоді з лікарем спільно виясняється, чи входить цей алерген до складу вакцини. Є інструкція, де чітко в кожній інструкції вказано, які компоненти входять, які препарати навіть в мінімальній кількості містяться в даній вакцині. І тоді з лікарем чітко проаналізовується цей склад і вирішується питання, можна вводити цю вакцину дитині, чи цю вакцину дитині вводити не можна. Далі ще є такі варіанти, що різні виробники мають деякі відмінності в складі вакцини саме по додаткових компонентах. І можна підібрати цю вакцину, яку треба ввести дитині, але іншого виробника без того компоненту, який дитина, на який дитина може відреагувати з проявами алергії. Зрозуміло. Давайте змоделюємо таку ситуацію. Лікар дитині рекомендує ось таку, конкретно таку вакцину. Батьки настоюють на іншій. Ну, тут питання таке, якщо є така дискусія, і, очевидно, тут вже якась конфліктна ситуація, в кожному обласному центрі є при міській лікарні і при обласній лікарні лікар-імунолог. Тобто це питання вже можна вирішити на рівні або міського імунолога, або обласного імунолога. Якщо ці питання не вирішуються навіть на цьому рівні, є імунологічні комісії, де ці питання можна вирішити. Я думаю, що якщо лікар наполягає на саме цій вакцині, в нього є свої аргументи. Він знає стан дитини, знає, можливо, там у дитини є якась хронічна патологія, можливо, у дитини є схильність до якихось там специфічних проявів. І чомусь він наполягає. Він має свою аргументацію. І батьки, якщо вони довіряють лікарю, то я не думаю, що в них колись виникатимуть такі питання. Такі питання виникають тільки тоді, коли є недовіра до лікаря. Тому я пропоную отакий варіант. Буває недовіра до вакцини. Ну, це ж не секрет, що вважається, що нам постачають таку вакцину, яку постачають країнам третього світу. Ну, не всі. Я не переконую вас і не стверджую. Я кажу те, про що зачасту кажуть батьки, пишуть вас. Ви знаєте, наші педіатри, мені здається, самі кращі педіатри, не того, що я педіатр, а того, що вони дійсно є такі мурашки, трудяшки, коли при мінімальній заробітній платі вони роблять надзвичайно великі справи. І коли доктор вирішує, що порекомендує все-таки цю вакцину, а не придбати іншу, у нього є аргументація для Налякані цього. Налякані батьки, пересторога. Якщо лікар переконаний, що вакцину, яку куплять батьки за свій кошт, буде ефективна і буде корисна для цієї дитини, він ніколи не буде суперечити батькам. Ці суперечки можуть йти тільки в користь дитини. Це моя така точка зору. Нам телефонують. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Ваше запитання. Доброго вечора. Добре. У мене донечка з синдромом Дауна. І нам зробили щеплення, ще як були в роддомі, а до теперішнього часу їй вже буде 4 роки. Ніхто нам нічого не предлагав робити. Ніякі вакцини, я не знаю, чи її можна робити, чи не можна. І ще одне таке запитання. Вона тепер в мене перехворіла гострим вірусним бронхітом. Що я можу їй подавати для підвищення імунітету? Значить, саме будемо так по черзі, так, синдром Дауна. Мене б, звичайно, цікавило, звідки ляться дитина і чому до 4 років вона не щеплена. Синдром Дауна – це так звані сонячні діти. Це діти, які мають просто генетичну проблему, але імунна система цих дітей адекватно відповідає на вакцинацію, і вони повинні бути щеплені. І ці дітки повинні, можливо, бути ще щеплені і рекомендованими щепленнями, тому що от там є чуть-чуть такий нюанс, імунна система у цих дітей дещо схильна більше, ніж у дітей звичайних, до респіраторних вірусних інфекцій. Власне, про те, про що і було друге запитання – гострий вірусний бронхіт. Тому я вважаю, що мама повинна звернутися до свого лікаря-педіатра і розпочати щеплення якомога швидше. В даній ситуації, я думаю, що всі підуть на зустріч, і ця дитина буде в найкоротші терміни щеплена. Стосовно другого запитання перенесення на гостре респіраторне захворювання і стимуляція імунітету.
по великому рахунку стимулювати імунітет після респіраторної інфекції немає потреби. Поясню чому. Тому що імунна система спрацювала на вірус. Вона витратила певну кількість, скажімо, своїх антитіл, виконала свою роботу, і зараз їй треба дати відпочити. І вона собі самостійно стане до норми. Стимулювати в цей період, коли вона виснажилася, ну що ми будемо стимулювати? Це так, якщо я, наприклад, веду такий приклад. Кінь, якого загнали, так, і ми ще його будемо бити батогом, він не буде працювати. Точно так само імунна система. Вона зараз спрацювала на вірус. Як можна її стимулювати? Їй треба дати відпочити. Нехай пройде 10 днів, 14 днів. Ось тоді можна вже говорити про якусь стимуляцію. І радитись. І радитись обов'язково тільки зі своїм сімейним лікарем, який знає цю дитину. Угу. І, власне, ну, з ним треба вияснити, чому до цього часу ця дитина не була щеплена. Зрозуміло. Що таке післявакцинальна реакція? Післявакцинальна реакція – це є закономірний, природній процес. Процес реагування на імунобіологічний препарат, а вакцина – це імунобіологічний препарат. Я розумію, батьки бояться реакції. Чомусь от реакція, слово, це щось для них таке, ну, просто катастрофічне. А давайте ми продумаємо так. Коли вводиться, наприклад, звичайна, ну, навіть глюкоза, внутрішнє м'язово, що робиться? Іде проникнення голки через шкіру, так, в м'які тканини. Болить? Болить. А чому при введенні вакцини немає боліти? А це уже реакція. Далі. Ми ввели з вами глюкозу. Нагнітаємо рідину. Що робиться? Набряк. Чому при вакцинації, коли ми нагнітаємо вакцину, не буде цього набряку? Це нормально? Нормально, правда? Далі. Іде ущільнення, правда? Ну, також нормально. Це закономірна реакція. Звичайно, тоді, коли йдуть загальні вже реакції, підвищення температури, тут також треба адекватно до цього ставитися. Ми хочемо, щоб виробився імунітет. Значить, ми хочемо, щоб імунна система запрацювала. Вона, працюючи, обов'язково працює в режимі підвищення температури. Угу. Тому те підвищення температури, яке в межах 37-37,5, це є абсолютно, знову ж таки, нормальна природня реакція. Угу. Далі, що ще може бути? Можуть бути болі, так? Ну, біль на будь-яку ін'єкцію йде. Оце є ті реакції, які не може є. Може бути блювота, запаморочення. Запаморочення – це тільки стресова реакція, тобто на укол. От дитина зреагувала на внутрішнє м'язове введення, або реакція, як ми кажемо, в народі кажуть, на укол. Дитина боїться. Коли дитина боїться, це є страх. Коли страх, іде звуження судин. Завжди виділяється адреналін, іде звуження. От коли ми боїмося, що з нами робиться? Ми спочатку бліднемо, потім червоніємо. Те саме і робиться під час введення вакцини. Ми зблідли, судини звузилися, нам запаморочилися, ми впали. Так? Тобто це є реакція на вакцину? Ні, це є реакція на страх. Розумієте? Тобто тут вже треба диференціювати. А у нас завжди от, є така вже зафіксована реакція. Була вакцина, значить все те, що йде після того, це обов'язково пов'язано з вакциною. І вже не йде диференціації, що це є норма. Моя дитина завжди падала, втрачала свідомість, коли її робили внутрішньом'язові ін'єкції. Цього вже немає, батьки не про це забувають. Ну тут була вакцина. Угу. Розумію. Які категорії дітей не можна робити щеплення? Є дуже обмежене коло дітей, яким не можна робити щеплення. Це діти так званої групи з імунодефіцитними станами. Імунодефіцитні стани – це є природжені. Ну, так сталося. Є діти, в яких є дефект імунної системи від природи. Є діти, у яких імунна система з тієї чи іншої причини не працює уже під впливом захворювань. І одне з таких захворювань – це є ВІЛ-СНІД, коли розвивається вторинний імунодефіцит. І ще є така категорія захворювань, як онкогематологія. Тобто там, де йдуть онкологічні процеси або гематологічні злоякісні процеси, там знову ж таки розвивається вторинний імунодефіцитний стан. Оце, власне, ті стани, де не можна вводити і знову ж таки не всі вакцини, а тільки живі. Всі інші вакцини цим діткам також можна вводити. Зрозуміло. Я вам наразі дякую.
Шановні телеглядачі, у прямому ефірі програма «Формула здоров'я» на часі, рубрика «Сучасна діагностика», після чого ми повернемося у студію і продовжимо нашу розмову. Не перемикайте. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-41-00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до нашої гості. Сьогодні мова йде про щеплення – єдиний спосіб захисту від інфекційних хвороб. На мої ваші запитання відповідає кандидат медичних наук, доцент Тернопільського державного медичного університету Волянська Любов Августинівна, лікар-практик, педіатр вищої категорії зі спеціалізацією дитячі інфекційні хвороби. Любов Августинівна, яка тактика щеплень дітей, у яких є неврологічні, у яких є алергічні захворювання? Ми трошечки говорили в першій частині, але зараз, будь ласка, докладніше, так. Це дуже важливо, так? Так, це важливо. Чому важливо? Тому що основні відводи від щеплень у нас якраз йдуть від лікарів-неврологів та алергологів. На превеликий жаль. І для того, щоб відповісти на це питання, треба, очевидно, почати з самого початку. Тобто, коли це питання виникло і чому воно виникло. Справа в тому, що сьогодні ми маємо справу з вакцинами нового покоління. Коли починалась вакцинальна ця вся програма, взагалі вакцинація в такому великому обсязі, якому ми маємо сьогодні, це кінець 60-х років минулого століття, звичайно, вакцини тільки починали виробляти, звичайно, вони мали свої недоліки. І вакцина проти кашлюка, яка входить до складу АКДП, так більше населення знає цю вакцину як під кодовою назвою АКДП. Це є асоційована кашлюково-дифтерійно-правцева вакцина. В склад цієї вакцини входила ціла клітина бордетелі пертусіс. Це є кашлюкова паличка. І, власне, оця ослаблена, вбита кашлюкова паличка спричиняла, попадаючи в організм дітей, спричиняла деякі неврологічні реакції. А саме, це такий тривалий неспокій дитини, пронизливий плач. І, відповідно, коли дитина була на тлі, дитини неврологічна симптоматика, плюс вакцинація, відповідно, це підсилювало неврологічні розлади. І настільки це вкорінилося в свідомості як лікарів, так і в свідомості батьків, що вакцинація зумовлює погіршення неврологічного стану. Що поява нових вакцин, так званих ацелюлярних, що означає ацелюлярні? Це вакцина, позбавлена клітини. Тобто з клітини кашлюка виділяється тільки частина тих антигенів, які відповідають за формування захисту від кашлюка. І ця частинка не спричиняє вже цих неврологічних проявів, які спричинялися колись, але слідова реакція залишилася. Тобто ми маємо нову вакцину, яка не має цих проблем, але пересторога у лікарів-невропатологів і у батьків, які читають колишні публікації, які спілкуються з батьками старшого покоління, які знають, що АКДП давало ті неврологічні порушення. І відповідно, от це і веде до того, що ми маємо відтермінування по неврологічному статусу. Сьогоднішні вакцини, ще раз наголошую, це є вакцини, позбавлені наслідків впливу на неврологічну систему і ніяких неврологічних ускладнень при застосуванні сьогоднішньої вакцини немає. Що стосується алергічних проявів, звичайно, алергічний прояв може бути на будь-яке введення, навіть на введення дистильованої води. Навіть є повідомлення в літературі, можливо, хтось зустрічав ці повідомлення і в пресі, і на телебаченні, коли на шкіру дитини потрапляє дощова вода, і в неї виникають алергічні прояви. Є таке. Ну, так побудований наш організм, що в якийсь момент відбувається поломка і відповідно йде реакція. Тому, звичайно, 100% сказати, що дане введення того чи іншого препарату не дасть алергічного прояву, звичайно, ніхто цього не зможе зробити. Але питання іншого порядку. Іде, коли у дитини є алергічні прояви, там атопічний дерматит, бронхіальна астма, рекомендації наших колег про відтермінування щеплення.
Є дослідження доказові. Наведу один приклад. В Німеччині, якщо не помиляюся, в 2005-2006 роках було проведено дослідження. Вивчені діти, 496 дітей з бронхіальною астмою, яким проведені щеплення, і було вивчено, чи дійсно ці щеплення впливають на погіршення стану чи ні. І виявилося, що навпаки, зворотні реакції. Угу. Цих дітей порідшили прояви алергічного генезу. Тобто зв'язку такого, що введення вакцини призводить до погіршення стану дітей з алергією, немає. Є дослідження лише в зворотньому напрямку. Тому питання про вирішення щеплень, все-таки, якщо батьки сумніваються, чи мають рекомендації від вузьких спеціалістів вирішувати з лікарями-імунологами в імунологічних комісіях. У нас є відео, давайте ми подивимося. Так, от зараз з того приводу, так. Да. Угу, будь ласка. Що з дитинкою відбувається? Це відео демонструє приступний період кашлюка. Ось настільки страшно виглядає напад кашлю. В кінці, якщо ви завважили, в дитини йде навіть зупинка дихання. Що таке зупинка дихання? Це є короткочасна гіпоксія, тобто недостатність кисню. Клітини, які найсаме чутливіші до недостатності кисню, це є клітини головного мозку. І якщо у такої дитини розвивається кашлюк, звичайно, страждає кора головного мозку. І будуть неврологічні прояви. Це можна попередити введенням ацелюлярного кашлюкового компоненту. Про те, про що ми говорили. Ацелюлярна АКДП. І позбавлені, і все нормально. Тобто ніякого неврологічного порушення немає. Але розвиток кашлюка при відсутності введення щеплення ось дасть такі наслідки. І тут уже будуть ускладнення. Зрозуміло, нам телефонують з вашого дозволу. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Нам передзвонять. Ну, просто за серце бере. Такі речі. Ну, все ж, батьки самі вирішать, що краще. Чи дійсно нехай розвивається кашлюк і будуть ускладнені неврологічного характеру, чи буде введена вакцина, яка попередить розвиток кашлюка. Любов Августинівна, чим небезпечні інфекції, викликані гемофільною паличкою, і які методи імунізації сьогодні вже розроблені? Гемофільна паличка – це є інфекція, особливо небезпечна для дітей перших 2 років життя. Тому що вона спричиняє менінгіти, це є ураження головного мозку, запалення головного мозку. Це є отити, які дуже часто у дітей мають рецидивуючий, тобто повторний характер, і пневмонія, запалення легень. В дітей до 2 років всі ці захворювання запального інфекційного характеру мають ту небезпеку, що вони можуть генералізуватися, тобто поширюватися на інші органи. І, як правило, перебігають дуже важко. Тому в календар щеплень от, з 2011 року в обов'язковому порядку введено щеплення проти гемофільної палички. Вакцина є як моно, тобто окрема вакцина, і ця вакцина може входити до складу комбінованої вакцини. Зрозуміло. Ну, тепер про такі практичні речі, як правильно підготувати дитину до щеплення. Безумовно, до будь-якого втручання потрібно готуватися, і вакцинація не є виключенням. Для того, щоб підготувати дитину до щеплення, батьки повинні все-таки усвідомлювати, що щеплення їхній дитині потрібно. Вони повинні насамперед для себе вирішити це питання. Щеплюємо, не щеплюємо. Якщо щеплюємо, значить, в обов'язковому порядку ця дитинка повинна кілька днів спостерігати з тими батьками, чи немає ніяких порушень в поведінці дитини, чи немає якихось клінічних проявів, тобто немає нежиті, немає покашлювання. Далі, ці батьки повинні подивитися, як оточення дитини, чи всі здорові в сім'ї, тому що іноді бувають такі нюанси, коли в сім'ї є хворий з респіраторною інфекцією, і дитина, про те, про що ми говорили, може знаходитися в інкубаційному періоді. Батьки оцінюють стан дитини як нормальний, йдуть на щеплення, і тоді, відповідно, розвиваються всякі різні можливі побічні реакції після вакцинальному періоді. І наступний етап – це ми йдемо до лікаря, з яким розмовляємо, даємо запитання, які нас цікавлять в плані стану дитини, чи це пов'язано, чи це може вплинути на
на вакцинацію чи ні. І батькам предоставляється лікарем сімейного такий листочок, де батьки в письмовій формі відповідають на цілий ряд запитань. Запитань генетичного можливих вад дитини, алергічного анамнезу і так далі. І дають свою згоду, це так звана поінформована згода на вакцинацію. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як попередити синдром вродженої краснухи новонародженої дитинки? Один єдиним способом – це провести вакцинацію жінки, яка збирається стати матір'ю. Не мається на увазі періоді вагітності, а до можливої вагітності. Чому це важливо до планування, до моменту планування? Тому що повинен виробитися імунітет обов'язково. Чим небезпечна краснуха в періоді, коли уже жінка вагітна? Небезпечна розвитком ускладнень. Ускладнень надзвичайно важких. Це є сліпота, це є вроджена вада серця і це є глухота. Це речі, які не лікуються. І ці речі можуть бути попереджені вакцинацією. І про це жінки повинні пам'ятати. Оскільки ми вже завели мову про немовлят, то скажіть мені, будь ласка, от часто батьки відмовляються від щеплення проти гепатиту Б в пологовому будинку. Як потім захистити дитину? Є варіанти, якщо в пологовому відмовилися, є варіант у трьохмісячному віці щепитися комбінованою вакциною. У нас є на сьогоднішній день зареєстрована вакцина, шестивалентна вакцина, але вакцина, яка не передбачена бюджетним забезпеченням. Тобто це вакцина, яка йде лише за кошт батьків. І до складу цієї вакцини входить гепатитний компонент. Тобто відразу від шести захворювань. Це йде кашлюк, дифтерія, правець, гемофілія. Фільна паличка, поліоміеліт і гепатит Б. Тобто 6 нозологій відразу в одній ін'єкції можна забезпечити. І тоді через місяць повторюється і ще через місяць. Тобто це є первинний вакцинальний комплекс 3-4-5 місяців і 18 місяців, тобто в півторарічному віці, йде ревакцинація проти гепатиту Б. Добре. Ну це якщо батьки свідомі це зроблять. Так. А якщо от я, наприклад, чула, який гепатит Б. Де моя дитина може взяти гепатит Б? Чим він небезпечний? Розкажіть. Будь-де можна взяти гепатит Б. Я розповім вам випадок, який з яким зі мною поділився мій колега з Києва. У нього також була на консультації сім'я, якісь були, скажімо, вагання в плані гепатиту Б. Дівчинці були в той момент 6 місяців. Ну, мій колега каже, ну, це ваше право, звичайно, ви можете відтермінувати. Можна пізніше, по великому рахунку, в будь-який період можна щеплювати. Наприклад, мій чоловік щеплювався проти гепатиту Б уже в свідомому віці, коли починав свою оперативну діяльність для того, щоб захистити гепатиту Б. Тобто, немає значення, коли ви будете щеплюватися. Але от повертаюся до цього випадку. Значить, 6 місяців дівчинці, ну, скажімо, відтермінували це щеплення. В 9-місячному віці, коли дитина почала ходити, якось там мама задивилася під час грання в пісочку, залишений шприц наркоманом, дитина проколює руку цим шприцем, береться на обстеження, інфікування гепатитом Б. Звичайно, мій колега ділився зі мною досвідом з цього приводу і каже, я більше ніколи такої рекомендації не дам для відтермінування. Тобто це мають вирішити все-таки батьки, тому що, каже, я от маю на совісті те, що от я відтермінував на цих 3 місяці. Чим небезпечний гепатит Б? У дітей гепатит Б перебігає приховано. Тобто клініки, ми звикли гепатит, що збільшується печінка, дитина жовтяниться, втрачається апетит і так далі, тобто тоді, коли ставиться гепатит. От гепатит Б – це такий повільний вбивця, такий скритий, прихований. Не видно, немає його, практично він не проявляється. Ну, можливо, там якийсь дискомфорт у дитини є і все, але виникають цирози печінки. Ні з того, ні з цього. Там, в 9-10 років, 14 років, от кілька років назад у нас був випадок, коли при огляді в одному з районів діагностується цироз печінки у хлопчика. Та, де він зустрівся? Село, район. Зустрівся, тому що є стоматологія, є, перепрошую, ще один варіант, де в 14-річному віці, це статевий шлях.
А наші діти по останнім дослідженням починають статеве життя дуже рано. А статевий шлях – це є також шлях передачі гепатиту Б. Тобто варіантів може бути безліч. Далі ще, крім цирозу печінки, що це є пухлини, карциноми. Печінки практично це не лікується, тільки трансплантація печінки. Трансплантація печінки в нас в країні не проводиться, в світі це надзвичайно дорого. Тому варто подумати. Вакцина проти гепатиту Б – це рекомбінантна вакцина. Зрозуміло. Як правильно проводити щеплення дітям, які дуже часто хворіють респіраторними захворюваннями? Ніяких відмінностей проведення щеплень дітям, які часто хворіють, від календаря немає. Але це є та група дітей, які потребують ще так званих рекомендованих щеплень. Тобто їх потрібно захистити ще більше, ніж дітей, які не хворіють. Чим хворіють діти, які найбільш часто хворіють? Це, як правило, бронхіти, трахеїти, пневмонії, отити, які викликаються пневмококом. На сьогоднішній день ми маємо пневмококову вакцину, яку, до речі, пропонується ввести в новий календар щеплень. От. І ця група часто тривало хворіючих дітей – це якраз група, яка підлягає ще додатковому щепленню. Це група дітей, яка підлягає ще одному щепленню, наприклад, проти вітряної віспи. Ми маємо сьогодні таке щеплення. Тому що ми знаємо, ті діти, які часто хворіють, в них все-таки є якийсь момент ослабленого імунітету. І, безумовно, якщо вони захворіють, вони будуть захворювати тяжче, переносити важче. Тому їх треба більше захистити. Зрозуміло. Добігає кінця наша зустріч, маєте можливість звернутися до телеглядачів. Ну, я би хотіла сказати тільки одне, що для того, щоб вирішити питання, потрібно щеплювати дитину, не потрібно. Якомога більше потрібно отримати інформації. Чим більше ви будете поінформовані, чим більше ви будете знати, ви будете наближатися до істини, до правди. І вирішити питання про те, чи потрібно щеплювати вашу дитину, чи ні, ви маєте тільки самі. При допомозі, при сприянні, при постачанні інформації медиками, тими, яким ви найбільш часто довіряєте, яких ви найбільш часто відвідуєте. Ну, мені в свою чергу залишається подякувати вам. Успіхів вам. І вам дякую за можливість. Шановні телеглядачі, я дякую вам за увагу до нашої програми. І прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного.